Альпіністка з Індії стала першою жінкою, яка двічі підкорила Еверест протягом 5 днів. 38-річна Аншу Джамсенпа побила рекорд альпіністки з Непалу, яка здійснила подвійне сходження на дах світу 6 років тому. Тоді на це пішло 7 днів. Новоспечена рекордсменка – мати двох дітей, тренер з альпінізму. Каже, головне у цій справі – мотивація. Я завжди вірила, що можна домогтися будь-чого, якщо ти готовий подолати усі перешкоди та біль. І хоча мої ноги були в пухирях, та й почувалася я дуже втомленою, але весь час повторювала, маю спробувати, буду наполегливою. Тож завдяки цій упевненості я й досягла мети.